Мої вітання. В ефірі програма «Чим живе область?». Я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії Дмитро Оборонько, директор Миколаївського обласного центру зайнятості. Я вас вітаю. Добрий день. Протягом найближчих 26 хвилин поговоримо про те, що найбільше хвилює тих, хто шукає роботу або бажає змінити її. Отже, будь ласка, Дмитре, за визначенням центру служби взагалі зайнятості, це єдина державна структура, яка реалізує державну політику у сфері зайнятості, як посередник між роботодавцем і шукачем роботи. Які конкретніші послуги ви надаєте? Так, це дійсно так. Вперше я хотів би зазначити про те, що основна мета нас як державної служби зайнятості, як Миколаївського обласного центру зайнятості, це перше, ми працюємо для того, щоб шукачі роботи, люди, ті клієнти, які до нас звертаються за допомогою, ми їм були потрібні і надали допомогу в напрямку тому, щоб вони були і отримали достойну роботу з достойною заробітною платою. Друге, ми працюємо для того, щоб наші клієнти номер один, це наші роботодавці, які звертаються до нас, вони по мірі можливостей отримали допомогу в комплектації своїх вакансій достойними, кваліфікованими робітничими кадрами. Ну, якщо можна трошки більше про процедуру, як саме це відбувається, чи будь-хто може до вас звернутися за пошуком роботи, і з іншого боку, наскільки бажають роботодавці ділитися такою інформацією? Ну, мабуть, тут хотілося б розділити на два напрямки. Перше, розповісти трошки нашим глядачам про те, як ми працюємо з нашим клієнтом номер один, це роботодавцем. І друге, як ми працюємо, які заходи проводимо для того, щоб надати наші послуги нашим клієнтам номер два, нашим безробітним, які звертаються до нас за допомогою. Ну, я хотів би зазначити в першу чергу, що на сьогодні служба зайнятості є вперше службою сервісу. Тому що ми сьогодні не створюємо нові робочі місця, а ми працюємо саме для того, щоб бути сервісом, посередником між клієнтами нашими, це безробітними, і між нашими роботодавцями. І ми працюємо і робимо все для того, щоб їм було комфортно з нами працювати, і вони отримували на сьогодні дійсно якісні послуги. Після того, як звертаються до нас роботодавці, які шукають собі кваліфікований персонал, які шукають сьогодні тих людей, які зможуть заповнити вакансії і будуть працювати у них на підприємстві чи в організації, ми їм надаємо цілий спектр наших послуг. Ну, в першу чергу, це, звісно, основна наша послуга – це підбор якісного персоналу. Для цього роботодавець може звернутися до нас в службу зайнятості, може прийти, надати замовлення, заявку так звану, на те, щоб ми працювали на заповнення вакансій цього самого роботодавця. Для цього ми проводимо відповідні ярмарки вакансій. Ми запрошуємо роботодавців безпосередньо, якщо роботодавець розташований в місті Миколаєві, то в ярмарках вакансій приймають участь наші міські центри зайнятості. Якщо роботодавець розташований десь в сільському районі, то на заповнення цих вакансій працюють на ярмарках вакансій наші районні центри зайнятості. А якщо потрібно, ми залучаємо, можливо, наші центри зайнятості, які розташовані на теренах всієї нашої України. Якщо недостатньо проведення ярмарків вакансій, то ми можемо роботодавцю запропонувати інші наші послуги. Вони можуть бути присутні на наших семінарах, вони можуть проводити співбесіди, вони можуть спілкуватися нашими новітніми технологіями і новітніми нашими послугами, якими сьогодні впроваджуємо. Далі, ну, мабуть, потрібно сказати про таку ще нашу послугу основну – це компенсація єдиного внеску. Ми сьогодні працюємо досить плідно з цією послугою, і я весь час, після, як спілкуюся з журналістами, розповідаю саме про цю послугу, для того, щоб роботодавець знав і відчував, що саме в цьому напрямку ми сьогодні конструктивно працюємо, і ця послуга дієва. Якщо роботодавець створює нове робоче місце, бере туди на нове робоче місце нашого клієнта, нашого безробітнього, ми їм надаємо таку можливість, і держава компенсує єдиний внесок на протязі одного року, якщо безробітний працює там 2 роки, і роботодавець дійсно його працевлаштовує. Тому, будь ласка, нашим клієнтам, нашим шановним роботодавцям, я звертаюся до вас, приходьте, ми цю послугу дійсно вам надамо.
Далі кожен роботодавець може до нас звернутися і отримати юридичну консультацію, тому що ми розуміємо, що на сьогодні проходять майже щомісяця певні якісь зміни в законодавстві, які стосуються ринку праці, які стосуються працевлаштування. Тому роботодавці до нас звертаються, є такі роботодавці, які хочуть, щоб ми розтлумачили порядок постанови відповідної чи діючого законодавства в напрямку працевлаштування іноземних громадян. На сьогодні цим послугами користуються достатня кількість роботодавців, і ми тлумачимо, наші юристи, фахівці працюють з роботодавцями і також надають послугу в цьому напрямку. Окрім цього, це інші безкоштовні консультації. Я хочу зазначити, що ми досить плідно працюємо в напрямку тимчасової зайнятості. Якщо роботодавець до нас звертається і хоче отримати тих людей додатково залучити сезонні, так звані, зазвичай, сезонні чи інші тимчасові роботи, ми можемо запропонувати нашим безробітним, нашим клієнтам, вони приходять до цього роботодавця і працюють в напрямку тимчасової зайнятості. Це на сьогодні досить дієво і досить конструктивно також напрямок роботи. Як ви їх вже назвали, клієнти номер один, так, роботодавці, серед них і державні органи, і комунальні, і приватні, так? Будь-який роботодавець може до нас звернутися і отримати нашу послугу. Окрім цього, розкриваючи далі ваше питання, я хотів би сказати, що іншим нашим клієнтом, другим клієнтом, це є на сьогодні ті люди, які звертаються до служби зайнятості, які тимчасово не працюють і хочуть отримати у нас допомогу. Ну, я думаю, що ми з вами зустрічаємось не вперше, і вже глядачі наші знають про те, які ми послуги надаємо і цим нашим клієнтам. Але я ще коротко зупинюсь на них. Але більш детальніше я хотів би подалі зупинитися, і я вам розкрию ті сьогодні сучасні сервіси і сучасні послуги, які ми впроваджуємо на протязі 2016 року. Ніхто не страхований від того, чи знадобиться ваша допомога. Абсолютно вірно. Ну, основні наші послуги нашим безробітним, нашим людям, які до нас звертаються, це, звісно, основна послуга – це пошук роботи. Для цього люди можуть прийти, переглянути всі наші вакансії, які існують в базі даних. До речі, я хотів би зазначити, якщо до 2016 року наші безробітні звертались і переглядали вакансії тільки ті, які несли нам роботодавці, була форма 3ПН, ви знаєте, відповідно, роботодавець реєстрував, і ми працювали з базою цієї вакансії. На сьогодні у нас є база вакансій з усіх інших відкритих джерел. Тобто сьогодні ви можете до нас звернутися, відкрити наш офіційний сайт, переглянути нашу офіційну сторінку в соціальній мережі, і ви можете там переглянути базу вакансій із тих відкритих джерел, наприклад, робота.ua, наприклад, інші засоби масової інформації, які розміщують ці самі вакансії. Тобто вони є і у нас в базі. Тому звертайтесь до нас, ви отримаєте більш детальну інформацію і більш, мабуть, наповнену базу вакансій, яка є на теренах Миколаївської області і в цілому по Україні. Далі ми, звісно, працюємо і надаємо допомогу по безробіттю нашим клієнтам. Тобто ті клієнти, які звертаються до нас, вони можуть отримати допомогу по безробіттю, як на протязі певного періоду, так і одноразово. Тобто так звану виплату на відкриття підприємницької діяльності. На сьогодні цей напрямок також дієво працює. І якщо у вас є бажання, якщо ви у нас з допомогою наших фахівців зможете написати і захистити так званий бізнес-план, тобто у вас є відповідна бізнес-ідея, ви можете отримати кошти на виплату одноразової допомоги, відкрити власну справу і працювати уже як підприємець, сплачувати кошти в бюджет, створювати нові робочі місця і далі розвиватись в цьому напрямку. А можна трошки докладніше, про які суми йдеться, чи є варіанти і наскільки популярна саме ця послуга? По сумам ви розумієте, що суму вираховують наші фахівці відповідно до того, яка сума сплачувалась Тобто це залежить від того, від вашої історії, так би мовити, податкової. Скажімо так, щоб людям було зрозуміло, це залежить від того, який був рівень, яка нараховувалась заробітна плата і які відповідні нарахування були відповідно від заробітної плати. Ну, випускник, тобто вийшов просто так, не зможе отримати таку допомогу. Це по випускникам у нас є інші сервіси, так, далі торкнусь. Я ж тому і уточнюю. Тобто сума залежить від того, як поводився працівник раніше, і наскільки це популярно сьогодні, тому що підприємництво, воно у нас так хвилями, трошки начебто послаблені якісь, потім знову його затискають у нас. Звертаються до цієї послуги? Ця послуга є досить популярна, і цією послугою користуються різні
шукачі роботи, в тому числі і учасники АТО, і переселенці. Я хочу зазначити, що на протязі 2016 року тільки учасники АТО було 20 чоловік, які отримали одноразову допомогу на відкриття власної справи. Ну, а коли йдеться про тих, хто лише думає про майбутню свою професію, для них ви нещодавно презентували новий профорієнтаційний проєкт «Профтест». Так? Трошки докладніше про нього ви розповісте буквально за 2 хвилини, а у нас є відеосюжет, наші колеги робили його для телевізійних новин Миколаївщини. Зараз переглянемо сюжет і потім прокоментуйте, будь ласка. Проєкт покликаний допомогти учням випускних класів визначитися з майбутньою професією та надати змогу старшокласникам випробувати на практиці свої сили у професії, яку вони вибрали для себе. Після того, як вони пройдуть певний курс навчання, вони не втратили 5 чи 3 чи 4 роки. І після того, як вони перейдуть саме до своєї професії і завдяки нашій професійній практиці відчують, що ця професія дійсно є їхнім покликом душі, що це їхня справа життя, тільки тоді вони зможуть себе захистити від безробіття. До проєкту долучили 3 школи – номер 7, номер 53 та Полігонівська ЗОШ. Старшокласники вже встигли випробувати на собі професії економіста, психолога, ветеринара та журналіста. Я була на практиці на обласному телеканалі. Нас провели везде, вплоть до столової. Нам очень все понравилось, мы попали прямо на запись программы, нам все показали, вплоть до того, как титры выводить на экран. У рамках проекту школярі беруть участь в анкетуванні. За першими результатами, найбільш цікавими для старшокласників є професії лікаря, юриста та IT-спеціаліста. Далі йдуть поліцейський, психолог та дизайнер. Також школярів цікавлять робітничі професії – кухар, кондитер, електрик та швачка. Очень сложно определиться однозначно в том, с чем мы хотим связать свою жизнь. Поскольку теория и практика иногда очень отличаются, мы сможем прочувствовать на себе все реалии профессии и понять, хотим ли мы этого. Наразі організатори проєкту продовжують роботу з підприємствами, установами та організаціями щодо підбору практики для старшокласників за вибраними професіями. У разі успішності проєкту організатори планують запровадити його на всеукраїнському рівні. Отже, будь ласка, Дмитре, трошки докладніше про цей проєкт. Що, який результат бажаєте? Сподіваєтеся отримати? Я дякую за цікаве запитання. Дійсно, проєкт на сьогодні надто цікавий. І я хочу зазначити, що цей проєкт виник після того, як ми детально проаналізували і вивчили проблему взагалі працевлаштування і безробіття молоді. Тому що ви розумієте, що на сьогодні проблема ця стоїть в пріоритеті, вона на сьогодні досить актуальна. Я хочу зазначити, що в напрямку розв'язання і вирішення цієї проблеми ми працюємо, намагаємось працювати системно. У нас вибудована ціла система роботи, у нас підписаний меморандум про співпрацю з нашими молодіжними громадськими організаціями, тобто ми тісно з ними співпрацюємо, ми зустрічаємось майже щомісяця, і ми сьогодні розуміємо їхнє занепокоєння і їхню проблематику. Ми тісно працюємо на сьогодні з молодіжним студентським мером, ми знову ж таки зустрічаємось майже щотижнево, координуємо свою діяльність і думаємо, які зробити певні кроки наступні, сумісні кроки для того, щоб покращити наш шлях в напрямку вирішення проблеми працевлаштування нашої молоді. Ми розуміємо, що на сьогодні існує певний ряд проблем. Ви розумієте, да, що роботодавці хочуть бачити в себе в першу чергу вже ті кадри, які досвідчені. Тому ми повинні рухатись різними шляхами. В першу чергу ми розуміємо, що повинні відбуватись певні зміни в напрямку діючого законодавства. Але цей шлях на сьогодні не досить короткий. І ми розуміємо, що сьогодні ми повинні йти на випередження. Ми працювати повинні, можливо, тут в області і знаходити такі шляхи, можливо, якісь нові, можливо, якісь пілотні, які будуть використовуватись далі на теренах всієї України. Для цього ми запровадили цей наш новий проєкт.
Запровадження цьому проєкту передували цілий ряд наших інших заходів. На початку 2016 року нами було підписано ряд меморандумів про співпрацю, які були направлені на вирішення цієї проблеми. Ми підписали такий меморандум з торгово-промисловою палатою. Ми підписали такий меморандум з нашим представництвом Союзу промисловців-підприємців Миколаївської області. Ми запровадили на початку 2016 року знову ж таки новий, такий цікавий і знову ж таки пілотний проєкт, який називався «Профі-старт». Він знову ж таки направлений на вирішення цієї проблеми. І в кінці було як логічним етапом, це ми запровадили пілотний проєкт «Профтест». Як ми маємо надію, як буде працювати цей проєкт? Він буде працювати і вже працює на сьогодні, проходить декілька етапів. Спершу ми знову ж таки зустрілись з нашими соціальними партнерами, це з департаментом освіти Миколаївської області, міста Миколаєва. Поспілкувалися, дійшли до згоди, що дійсно такий проєкт, він цікавий, він потрібен Миколаївщині. Ми підписали з ними меморандум про співпрацю, ми визначились, які школи будуть учасниками цього проєкту. Після цього наступний крок, наступний етап був, ми зустрічалися з нашими батьками. Ми задавали їм питання, ми хотіли слухати і почути їхню думку про те, потрібен цей проєкт їхнім дітям чи не потрібен. Тому що вони визначають і бачать проблематику по своїм дітям майбутнього працевлаштування. Ми почули про те, їхню думку, що цей проєкт дійсно потрібен. Ми провели ряд зустрічей з нашими дітьми, також почули їхню думку, почули їхні зауваження і пропозиції, як краще провести цей проєкт. Після цього ми розпочали нашу відповідну роботу. Робота розпочалася з того, що ми провели відповідні наші анкетування. В анкетуванні брали наші участь наші школярі. Це школярі випускних класів. Чому саме випускних? Для того, щоб ми почули і зрозуміли, куди має бажання працевлаштовуватись уже школяр, який буде закінчувати середню школу. Для того, щоб у нього був іще в запасі певен період часу, щоб, можливо, він зрозумів, чи це дійсно його майбутня професія, чи йому потрібно змінити свою думку і, можливо, обрати інший шлях, іншу професію. В даному разі йшлося про те, якої професії бажає навчатися дитина, чи саме працювати. Тобто вони вже визначилися із вишем, куди хочуть вступити, так? А це все логічно, тобто, звісно. Мається на увазі, що якщо він йде вчитися, ну, скажімо, в педагогічний, то він вбачає вже своє працевлаштування вже в цьому напрямку. Тому для того, щоб саме учень і наші діти не втратили певний час, для того, щоб ви зрозуміли, да, що якщо він піде до вищий, це буде 5, чи 6, чи 4 роки, потім він йде працевлаштовуватись. І ми на сьогодні ми маємо такі питання, що ви розумієте, що діти в більшості, в левої частині визначаються по працевлаштуванню, по рекомендації батьків, можливо, по рекомендації друзів. І самий найнижчий відсоток – це саме їхня думка, як вони визначаються. Для того ми їм запропонували участь в цьому проєкту, для того, щоб їм допомогти визначитись і не втратити певен період свого життєвого шляху. Діти заповнили анкети, ми побачили по результатам анкетування, попрацювали з нами, з цими анкетами, наші фахівці, психологи, і ми побачили результати, де діти бачать себе в майбутньому. Після цього був у нас наступний етап. Я скажу відверто, що у нас були деякі побоювання, тому що ви розумієте, що іншим учасникам цього проєкту це були наші роботодавці. І ви розумієте, що служба зайнятості, вона тільки підставляє плече. Ми придумали цей проєкт, ми запропонували, а активним учасником цього проєкту є саме роботодавці. І саме левова частина проблем в цьому проєкті лягає на плечі роботодавців. Тому у нас було занепокоєння, чи підуть на зустріч саме тепер на цьому етапі роботодавці. Тому що вони беруть до себе на підприємство, організацію, школярів, надають їм робоче місце. І саме основна мета цього проєкту про те, що люди, молоді діти приходять до роботодавця і вони роблять посильну працю. Не просто сіли, познайомились там певний період часу і пішли. Вони працюють, вони роблять своїми руками для того, щоб доторкнутись, саме доторкнутись до цієї професії і потім зробити своє відповідне рішення. І ви знаєте, після того, як ми поспілкувалися з нашими роботодавцями, ми дійшли до висновку, що роботодавці зацікавлені в цьому проєкті
і віднеслись так відповідально, і були такі активні, більше, ніж школярі, батьки і ми, всі разом. Ви знаєте, це було досить приємно. На сьогодні... Тобто вони теж думають про своє майбутнє. Абсолютно вірно. Кожен роботодавець має свою дитину, і кожен роботодавець відповідально ставиться. Він розуміє, що прийде певен період часу, коли ми столкнемось, ну, знову ж таки, у нас підійде ця проблема по працевлаштуванню нашої молоді. На сьогодні я хочу сказати впевнено, що є достатня кількість роботодавців, які готові брати участь в цьому проєкті, які запрошують наших дітей і які будуть працювати щоб, на те, щоб цей пілотний проєкт був запроваджений на теренах всієї України. Хочу зазначити ще такий цікавий момент. Після анкетування ми побачили, що є певний сегмент дітей, які на сьогодні ще не визначились своєю майбутньою професією. Це досить теж цікавий момент. З ними будуть працювати додатково наші психологи, для того, щоб якщо дитина взагалі ще на сьогодні не розуміє, не бачить себе в майбутній професії, наші психологи з нею попрацюють, для того, щоб зрозуміти, куди він, які в нього є вподобання, які в нього є уміння, і яка в нього є взагалі знання для того, щоб запропонувати йому ту чи іншу професію. Були такі діти, які казали, ви знаєте, я на сьогодні бачу, і в мене є вибір 3-4 професії, 5, які мені подобаються, але я ще теж визначаюся, я не розумію, куди мені потрібно йти. Тому ми їм надаємо змогу спробувати собі, себе в цих чи 3, чи 4 професії попрацювати певен період часу для того, щоб вони визначились. Цей пілот розрахований на до кінця навчального року, діти будуть приймати участь. Ми хочемо, щоб цей пілот пройшов і в сільських районах також, тому що ми розуміємо, що діти, саме які навчаються, проживають в сільській місцевості, їм набагато складніше визначитись професії, саме спробувати себе, можливо, в якійсь професії, чим дітям, які проживають в місті Миколаєві. Тому ми сьогодні працюємо, ми відчуваємо підтримку і вдячні обласній державній адміністрації за те, що підставляє нам плече, депутатському корпусу, депутатам міста Миколаєва, депутатам обласної ради. Ми з ними теж досить ефективно працюємо, і вони надають нам допомогу в вирішенні тих проблемних питань, з якими ми які ми бачимо на протязі реалізації цього проєкту. Тому я думаю, що і маю надію, що після того, як ми його закінчимо, вся Україна буде працювати вже по нашому прикладу, по нашому проєкту. Дійсно цікавий проєкт, але у нас ще є кілька запитань, залишається буквально 3 хвилини, може 3 з половиною. Тому так, більш стисло можливо. Наскільки актуальним і популярною є ваша послуга щодо професійного навчання безробітних? Ви знаєте, профнавчання на сьогодні – це одна з основних наших послуг, які ми надаємо нашим клієнтам. Я хочу зазначити, я вам скажу єдину цифру, і ви самі зрозумієте, актуальна вона чи ні. За спочатку 2016 року цією послугою скористалося у нас 5 тисяч осіб. Тобто, я думаю, що це достатня кількість. І ви знаєте, ми підходимо досить розумно до цієї послуги. Ми не беремо навчатись людей, а потім нам потрібно ж дивитись на перспективу, для того, щоб людина після того, як вона пройде певен період часу, вона навчиться, вона повинна бути що? Працевлаштована. Тому ми працюємо, левова частина людей, які ми беремо на навчання, це ті люди, які йдуть навчатись під замовлення наших роботодавців. Ми на сьогодні працюємо з нашими роботодавцями, які мають відношення до комунальної власності, це комунальні підприємства. Ми з початку 2016 року навчили більше 500 операторів котелень. Ми на сьогодні навчили більше 70 осіб водіїв тролейбусів, тобто працюємо з комунальним підприємством, яке займається саме цим напрямком. Тому я думаю, що в цій послузі є перспектива, і люди дійсно вони бачать, що це перспективно, тому що вони повинні на сьогодні бути конкурентноспроможними на ринку праці. А для того, щоб бути конкурентноспроможними, весь час потрібно, якщо ти втрачаєш десь кваліфікацію, вони самі відчувають, що вони повинні чи навчитися, чи підвищити свій професійний рівень. В принципі, це цифри самі за себе говорять. На початку грудня, ну цього року, 3 грудня,
відзначається День інваліда, зрозуміло, що ці категорії наших співгромадян складніше, набагато складніше, ніж решті, знаходити роботу. Чи вдається допомагати самим? Я дякую за запитання. Дійсно, це категорія, яка потребує особливої уваги, і ми на сьогодні розуміємо це. І я хочу сказати, що ми не просто розуміємо, ви, мабуть, слідкували, і ми запрошували вас на наші заходи на кінці літа, це був серпень місяць, під час засідання обласної колегії Департаменту соціального захисту, Центр зайнятості був ініціатором проведення такого великого круглого столу, трьохетапного, для того, щоб долучити всіх соціальних партнерів, які займаються саме проблематикою допомоги цієї категорії. Цей захід був проведений саме за ініціативою нашої служби. Він був проведений на початку вересня. Він проходив в рамках трьох етапів. Нами була проведена величезна ярмарка вакансій. Було представлено більше 150 вакансій на цій ярмарці вакансій. Учасниками стало більше 200 людей, які відносяться до цієї категорії. Звісно, певна частина була працевлаштована на певні вакансії. Тому ми на сьогодні, звісно, розуміємо цю проблему і робимо все для того, щоб ті люди, які відносяться до цього сегменту, які відносяться до категорії з інвалідністю людей, їм було комфортно з нами працювати. І ми не тільки працюємо в рамках тих заходів, які є нашими основними. Ми на сьогодні впроваджуємо нові технології для того, щоб цим людям було зручно з нами працювати. Ми знаємо, що якщо прийшла людина з інвалідністю до центру зайнятості, їй буде досить тяжко піти на співбесіду до роботодавця. Знову ж таки, якийсь іде час. Тому ми пропонуємо на сьогодні, приходить до нас людина, вона може скористатися такими послугами у нас, як відеорезюме. Ми надаємо послуги, людина безпосередньо в службі зайнятості записує відеорезюме, це відеорезюме потім воно буде в нашій базі, роботодавець може переглянути базу даних з відеорезюме і визначитись, підходить цей робітник, підходить цей претендент на цю чи іншу посаду, чи не підходить. Ми пропонуємо такі послуги, як... Я вам дякую, Дмитро, на жаль, час вже вичерпано. Я бачу, ще на одну годину можете про це розповідати, але, на жаль, час вичерпався. Добре. Дякую вам дуже. Дякую всім глядачам, хто був з нами. Побачимось в ефірі.